Вітаю, 8.30, час новин на телеканалі «Йо Донбас» та я їх ведуча Аліна Ященко. За останню добу внаслідок ворожого обстрілу один військовослужбовець Збройних сил України загинув. Як повідомляють у штабі об'єднаних сил, бойовики 25 разів порушували режим припинення вогню. По Безводяного та Авдіївка стріляли з мінометів калібру 120 мм, які заборонені Мінськими угодами. Сьогодні у 8 ранку гірники Луганщини зібралися на пікет під стінами Луганської обласної державної адміністрації. Вони вимагають погасити заборгованість із заробітної плати. Зараз на місці працює наш кореспондент Євген Тетяничко. Євгене, яка там наразі ситуація? Вітаю, Аліно. Півгодини тому розпочалась акція протесту гірників Лисичанськвугілля та Первомайськвугілля. Загалом приїхали шахтарі з 8 шахт. Загальний борг по двом цим державним підприємствам понад 250 мільйонів гривень. До шахтарів вийшов голова Луганської обласної державної адміністрації Віталій Комарницький та запросив делегацію до себе на переговори. Зараз вони пішли до будівлі Луганської адміністрації, ми слідкуємо за подіями. Аліно? Дякую, Євгене. Ми продовжуємо слідкувати за цією темою. Нагадаю, 7 жовтня гірники шахти «Гірська» державного підприємства «Первомайськвугілля» відмовилися спускатися у забій та добувати вугілля. 8 жовтня їхню акцію підтримали на шахті «Новодружицька». Поліцейські Волновахи затримали підозрюваних у розбійному нападі. Напередодні двоє чоловіків вдерлися до оселі 79-річного пенсіонера, забрали гроші, мобільний телефон та продукти. Всіх учасників нападу затримали. Як повідомляють у прес-службі поліції, організатор злочину нещодавно звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за аналогічний злочин, який скоїв у 2015 році. За фактом відкрили кримінальне провадження за статтею «Розбій», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років. Сьогодні о 10:00 125 курсантів Луганського університету внутрішніх справ імені Дідоренка складуть присягу на вірність українському народу. Цього року до університету вступили хлопці та дівчата з Полтавської, Кіровоградської, Донецької та Луганської областей. Після присяги курсанти навчатимуться ще 4 роки. Як вони готувалися до неї, дивіться далі. Зараз я готую свою парадну форму, тому що завтра в мене складання урочистої присяги, а саме я зараз пришиваю аксельбант. Нам їх видають в університеті, але їх пришити до форми та підготувати для виступу треба самим. Яким, на твою думку, повинен бути правоохоронець? Я думаю, що він повинен бути перш за все чесним та відкритий в своїх думках, ну і з гарною дисципліною. Що для тебе присяга українському народові? Ну, це дуже велика відповідальність, якою я повинен нести з гідністю, з честю, тому що я майбутній поліцейський України. І до погоди. Сьогодні синоптики на Донеччині прогнозують дощі протягом дня, температура повітря плюс 13 градусів. В Луганській області небо буде вкрите хмарами, дощ до самого вечора на термометрі плюс 12. На цьому в мене все. Більше інформації шукайте на нашому сайті та на сторінці у Facebook. Зворотній зв'язок з нашими журналістами за номером, який ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою. Наступний випуск дивіться о 13:30.